Наступне слово, з яким ми повинні познайомитися, це слово тварина або звір. Отже, англійською мовою воно перекладається так: animal. Тварина або звір animal. Якщо ми хочемо сказати декілька тваринок або декілька звірів, ми скажемо так: animals. Animals. Одна тваринка – це animal, декілька тварин – animals. Тобто ми додали звук «с» в кінці слова – animals. Тепер давай з тобою побудуємо речення. Скажемо, що ця тварина велика. Ця тварина велика, бо ця тварина є велика. Отже, ця тварина – this animal – є велика, is big. This animal is big. Ця тварина велика. Далі давай з тобою скажемо, що ця тварина не велика. Вона не є велика. Ця тварина не велика. Ця тварина, ми вже знаємо, this animal не є, is not big, велика. This animal is not big. Ця тварина не є велика. Тепер давай з тобою запитаємо, чи ця тварина велика? Чи є ця тварина велика? Запитання ми скажемо так, англійською мовою. Is this animal big? Тепер розберемо по слову. Is this, чи ця animal big, тварина велика? Is this animal big? Чи ця тварина велика? Наступне речення таке. Ти бачиш тварину. Простеньке таке розповідне речення. Ти бачиш тварину. Англійською мовою правильно треба сказати його так. You can see an animal. You can. Ти можеш, так? Або you can see, ти бачиш, або ти можеш бачити. An animal – тварина. Тобто все речення разом. You can see an animal. Ти бачиш тварину. Наступне речення простеньке – це тварина. Це є тварина. Отже, як ми скажемо англійською мовою? Це є this is – тварина, an animal. This is an animal. Це є тварина. Далі останнє речення, яке ми часто можемо бачити на табличках в зоопарку. Не годуйте цю тварину. Тобто не можна годувати цю тварину. Не годуйте цю тварину. Англійською мовою ми скажемо так. Do not feed this animal. Не годуйте. Do not feed цю тварину this animal. Do not feed this animal. Не годуйте цю тварину. Отже, ми познайомилися з новим словом звір або тварина animal та дізналися, як правильно його вживати в реченнях.